Дуже приємно, що в такий сонячний день Калуська ОТГ представляє свій туристичний потенціал в місті Долина, і для мешканців Долини можна і Долинської ОТГ показати, чим приваблює Калуш. Тобто ми сьогодні показуємо це місця видобутку солі, пивоваріння, дзвоноливарство, Криївка і інші місця, де можна відпочити в місті Калуш. Тобто, тому що це перша зустріч нас самих туристів з собою, щоб можна було поспілкуватися, поділитися досвідом, обмінятися. І також обмінятися досвідом, хто чим займається, що нове, яке там місце проведення, якась туристична локація облаштована. Такі, як дружні йдуть. І показати себе іншим, так, всім відпочиваючим, які хочуть, планують собі десь поїхати відпочити.